Дуже, дуже потрібен сьогодні і завжди. І щасливі ми, що народилися і живемо у такій чудовій, багатій, мальовничій землі, у нашій славній Україні, яка сьогодні святкує 29-й рік своєї незалежності. Тут жили наші прадіди, діди, тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського. Це земля трударів, земля героїв, земля поезії і легенд. І сьогодні на всі материки, на всі чотири сторони світу можна побачити, як ми сіємо зерно у землю для своїх дітей, для себе, для добрих людей, яких завжди Україна зустрічає хлібом та сіллю. Живи, прекрасно, Україно, крокуй в щасливе майбуття. Хай буде дружньою родина на мир, на радість, на життя. З Днем Незалежності України вас вітає наша красуня Софія Волкова. Любіть Україну! Любіть Україну! Любіть Україну! Любіть Україну сповна, бо Україна у нас одна! Софія Волкова, молодець, дякуємо за свій.